Що на нас впливає дуже багато, наша там наші батьки, вчителі і так далі. Тому, тому то, то як ми дивимося на різні новини, буде мати на нас вплив. Самі новини, як об'єктивні, вони не мають такої. Потенції, да, них немає такого потенціалу, щоб, щоб інформувати нас. Новини тільки тоді стають корисними, коли ти їх інтерпретуєш. Тому в принципі, будь-яка там новинна агенція має якось їх інтерпретувати. Але мені здається, що у випадку і CNN особливо, <кій> особливо мене дратує це те, що вони вибрали свою позицію, і вони цю позицію поставили перед. Перед тим, щоб просто передавати новини, я розумію, що просто передавати новини не можна, і ти і ти будеш якось, якимось чином там підсвідомо впливати навіть на те, які ти слова використовуєш для того, щоб розказати про цю новину. Але там, де у них є там спочатку була агенда, там викинути Трампа із офісу, да і вони брали найдрібніші речі. Навіть які всі розуміють, що вони не мають ніякого значення, що він там у нього там десь, десь рука потряслась. Він колись е, була е, було десь відео, де він взяв е, там чашку із водою, чи стакан з водою і брав їх там обидве обидва руками, так двома руками. Так це було три дні. Е, топ новин на Сієнет. Розумієш. Тобто є різниця між тим, що ти якимось природнім чином інтерпретуєш новини, е, як ти їх бачиш, і між тим, що ти, що ти Спеціально береш свою агенду і, і інтерпретуєш все через цю агенду, ну, власне, виставляєш якісь факти в ту лінію, яка тобі потрібна, і отут теж цікаво, там якби висвітлення тільки фактів, але ну камон, фактів дуже багато. Як зробити так, щоб висвітлювати, ну, якби всі, або багатогранно факти, бо якщо ми будемо ну, справді висвітлювати. Е, тільки там, а до речі, щоб ми теж виставили свої е, межі і розказали, хто за кого. Ти за Трампа, правильно? Тобі розумієш? Е, я політично консервативний, угу. але я не за Трампа. Окей. Okay. Бо я не знаю, що там, хто там ваш Трамп, я його бачив в телевізорі, тільки. Вот. Але ну так. Да. Ну, власне, отут теж подій стільки відбувається, і, і їх всі висвітлювати це нереально тому що тому що Ну, якби тут теж такі, тут же ж насправді дуже багато ще залежить від того, як виставити оцей ряд да, ну, новин, подій, які відбулися. Якщо ну від того, яке буде забарвлення в першої і останньої новини, ну тобто, це все це все впливає, і будь-який редактор мені так здається, люба людина, яка працює в цьому, вона знає, що інформацію треба подавати відповідним чином. Ну, власне, коли ти приходиш там, говориш з СМИ і з людьми, які про Одають щось, вони ж дуже добре знають, що починати треба так, закінчувати так. Це є в психології, це є в педагогіці, коли ти приходиш на урок, спочатку треба побудувати атмосферу, а потім говорити про якісь складні речі. І тут, і тут ну напевно, треба взагалі перестати говорити про об'єктивність новин, тому що вони настільки об'єктивні, наскільки взагалі людина може бути об'єктивна, а все наше сприйняття це суб'єктивне, все суб'єктивне. Ми не ну ми не знаємо, ми не ми кожен з нас говорить про щось з позиції своєї своєї позиції